Так, люди майстрині, нарешті я вам покажу, як я ось тут з'єдную айкорд після вже відв'язування повного фрагменту, так як я закриваю, як я ховаю ось цю ниточку. Я завчасно ось проділа голочку, мені залишається лише перезняти ось ці петлі. Ось ці петлі на спицю. Я просто взяла будь-яку спицю і знімаю цей маркер. І дивіться, у мене вже випраний топ. І я ж його прала разом з оцим маркером. І зараз я знайду це місце. Ось, чи буде вам видно на камеру. Ось тут він віддав чержу, чи що, я не знаю. І мені здається, що в самих цих петельках також є якийсь колір. Тому з отакими металевими маркерами не можна прати. Попередній топ я прала, у мене там був пластиковий маркер, то нічого не відбулося. А ось такий металевий, він, ну от, щось зробив. Добре, що це на вивороті, бачите, і на лиці нічого не видно. Другий раз, правда, я не прала, можливо, воно і відпереться, ну, але... Можна цього було уникнути, якби одягти просто пластиковий маркер, а не металевий. Тому знайте. Так, витягаю ниточку. І дивіться. Ось з цього краю у мене був початок, так? А ось я прив'язала вже і мені треба завершити, так, закрити цей айкорд. Що треба зробити, так, в теорії? Нам треба ось ці, у мене тут був айкорд на дві петлі. Мені треба ось ці дві петлі пришити до початкових петелюк. Ось, раз. Бачите, я знайшла обидві дужки. І ось вона друга. Через екран мені погано видно зараз. І ось вона друга. Тобто я буду пришивати до оцієї і до цієї петлі. Можна взяти спицю і також їх одразу помітити. Мені потрібні будуть обидві дужки, тобто ось ці і ось ці. Бачите, я їх знайшла, ось відмітила. Ви можете собі також або маркерами їх помітити, можливо, на самому початку про це подумати і відмітити. Я тут не відмічала, ну, бо я їх можу знайти. І нам тепер треба пришити петелька в петельку. Ось прикрутилося. Петелька в петельку, ось ці кінець та початок. Єдине, що тут ми будемо робити одразу за дві дужки. Ось дивіться, ще пофарбована ниточка. Бачите, тут де був маркер. Так, отже, дивіться, у мене були тут перекручені петлі, я їх повернула, як мені потрібно. Правими дужками петлі мають бути повернені до нас. Ну, тільки помовчати треба, добре? Правими дужками, бачите, петля стоїть до мене. Ось так. А що треба зробити? Нам треба цю петельку шити з цією, а цю петельку шити з цією. А як ми починаємо? Ой, я вже згубила тут ті петлі. Ну, але їх і так видно. Як ми починаємо? Нам необхідно ось в цю першу петлю зайти ніби ззаду. Ось так, ззаду наперед. Є. Зараз підтягну хвостик, щось я дуже затягла. Ззаду наперед. Я зайшла в цю петлю. Тепер мені необхідно прошити ось ці дві дужки. Тобто я ось під ці дві дужки, ось так, ніби огортаю петельку і витягаю ниточку. Є. Цю петлю тепер треба зайти в цю петлю, в цю ж, спереду назад. І знімаємо її. І тепер в наступну петлю ззаду наперед. Є. І повертаємось до цієї петлі, яка у нас була тут на початку, під дві дужки. Ось так, ніби ми огортаємо цю петельку. Я її прошиваю. Є. І в цю петлю нам залишилося зайти ось так спереду назад. І також я її ось так прошиваю, підтягаю. Що ми маємо? Ну, маємо, що в мене пофарбована така тут нитка, так, видно.
Ми з вами зараз зробили ось цю петлю. Ось бачите, вона виглядає як лицьова. І ми з вами зробили ось цю петлю. Вона також виглядає як лицьова. Тут попідтягувати і взагалі цього переходу не буде видно. Є. Тепер я вивожу ниточку ось так просто в полотно на виворіт. Ось і вже тут на вивороті я можу сховати цю ниточку. Я тут залишала ось такий декоративний шовчик саме для того, аби ховати ось ці нитки. Ось так. Прикро, звичайно, що тут пофарбовано. Ну, про це будемо знати тільки я і ви. Ось так, дівчатка. Ось так я зшиваю закриття айкордом.